У муніципальній виставковій залі розпочалась виставка кімнатних рослин. П'ять її учасниць – представниці Миколаївського клубу «Південна фіалка», що регулярно організовує подібні заходи напередодні 8 березня, розповіла співорганізаторка виставки Олена Колесніченко. Ці квіти, тобто, власне, селекціонери, живуть по всьому світу. Тут представлені приватні колекції, тобто кожен колекціонер вирощує їх вдома. Хтось в квартирі, хтось в приватному будинку. Тож всіх людей, які сюди приходять, ми намагаємось об'єднати. Зокрема, щоб ділитись досвідом вирощування цих рослин в наших умовах. Вот в таком манюсечком вазончике растет фиалочка, и она цветет. В последнее время это стало очень популярным, потому что, ну, скажем так, на одном подоконничке позволяет вырастить очень большое количество разнообразных растений. Она очень миленько смотрится, да, очень аккуратненько. Розповідає Олена Колясниченко і про тонкощі вирощування фіалок. Фіалки вирощують з одного боку легко. Вони вирощуються з листочків. І чим цікаво, ви можете піти з нашої виставки з одним маленьким листочком, а з нього згодом отримати від 1 до 12 і більше рослин. З фіалкою важко полотнати в наших спекотних умовах влітку. Фіалка не любить спеку, тому треба застосовувати всілякі хитрощі, щоб його пережити. Ніна Міщенко, учасниця виставки, розповідає, вирощує фіалки понад 30 років. Каже, захоплення не з дешевих. В її приватній колекції їх понад 500 видів, за кордону в тому числі. Розводить фіалки вдома. Дуже дорого. Не лише листочки, а й матеріал для посадки. Уявіть собі, лист закуповуємо з Тольятті, тоді ж він йде в Москву. Це ще плюс кошти на дорогу. Найдорожчий лист фіалки, який я купляла, коштував 600 гривень. Окрім фіалок, на виставці представлено більше 200 кактусів приватної колекції родини Аліни та Сергія Слободянюків. Також демонструють алоє, аденіуми, агави тощо. Я вже другий раз на виставці. Мені дуже подобається, адже представлено безліч фіалок. І звичайні, і міні, і напівміні. Сьогодні я придбала звичайну. Вона гарна, середнього розміру. І я порадила всім завітати сюди. Тут все радує оку. І гадаю, кожна жінка бере собі подарунок до 8 березня. Виставка кімнатних рослин триватиме до 9 березня. Катерина Балєєва, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Thank you.